По сусідству був мужик, який дуже гучно хропів. Мені здається, його храпом можна перевіряти балістичні навушники, наприклад. Да? Мені здається, якщо звузити спектр його храпу, то можна збивати шахеди, в принципі, просто. Там іде народження якоїсь сутності. Я намагався поруч не ходити, коли він храпе, тому що це дуже стрьомно. Бо він ніби затихає, і ти такий і далі. Головне, що в нього момент, де він просто я йду спати, ти ще не дійшов до кімнати, вже ніби його засмактує в цей храп просто кудись всередину.